Ще раз доброго ранку, як і обіцяла, наша гостя вже у студії. Вітайте за виконуючу обов'язки завідуючого офтальмологічним відділенням Полтавської обласної клінічної лікарні Інну Мілігевську. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Сьогодні от ви навіть теж подивилися, трішечки з нами тут вже прийшли завчасно, подивилися, що полтавці використовують сонячні окуляри. Ну, це і зрозуміло. Сонцезахисні. Це зрозуміло, тому що у нас зараз сонечко, спекотно. Скажіть, будь ласка, чи дійсно це такий потрібний влітку аксесуар, чи ні? Чи можна обійтися без нього, на вашу думку? Ну, на мою думку, що без цього аксесуару дуже важко обійтися. Взагалі-то він наносить таке навантаження і косметичне, і медичне. Косметичне, взагалі, ми всі жінки переживаємо за свою красоту. Ми теж за вас переживаємо. О, дякую. А я думала, ви переживаєте, Сергій, за свою красу. Ну, хай ви переживаєте за це. Ну, ми теж за вас дуже турбуємося і переживаємо, тому я думаю, що в рівних частках окулярами користуються і жінки, і чоловіки. І це навіть дуже важливо. Це мається на увазі для косметичної точки зору щодо зморшок, правильно? Так. Вони захищають. Є навіть така категорія сонцезахисних окулярів, вона називається косметик. Це перша категорія, взагалі їх 4. Це окуляри з цвітними лінзами або слабо затемненими лінзами, які жінки використовують навіть в таку пасмурну погоду. Вони не дуже сильно захищають від ультрафіолетового випромінення, але вони захищають від прижмурювання і тому взагалі за зморшки. Просто, щоб не мружитися, так? Жінки можуть не турбуватися. Добре, це косметичний бік питання. Насправді всіх кольорів, да, бувають такі цвітні окуляри? Всіх кольорів. І там і зелені, і блакитні, там будь-які, так? А є якась різниця, тобто вони, чи це так, чисто для краси? Ну, взагалі, це окуляри чисто для краси, вони такі іміджеві. Ага. Ну, тобто, немає значення для здоров'я там ваших очей, чи, знову ж таки, для тих самих зморшок, які вони будуть. Ні, ви ж не можете ходити в тих же там якісь, не знаю, блакитних чи зеленуватих окулярах весь день, так? Це ви там йдете, може, на якесь побачення таке, якусь вечірку тематичну. Це можна використати. Добре, це косметичний бік питання. Так. Я думаю, що ми до нього ще повернемося сьогодні у розмові. А ви ще згадали про, власне, медичну складову оцих сонячних окулярів. Про це і хочеться поговорити. Сонячний, а сонцезахисний. А сонцезахисний, добре. Таке враження, що ти спеціально діваєш сонячні окуляри, тобі ще більше світить сонце, знаєш? Це для нас, так, для настрою, так, це дуже важливо теж, якісь там рожеві. Рожеві окуляри, так. До речі, ми сьогодні згадували якраз про вітаміни, ще говорили, і от вітамін Д, який виробляється на сонці, от, можливо, для нього потрібні сонячні окуляри в організмі. Вітамін Д. Що ж, ми відходимо від теми про медичну складову окулярів. А ми побачили щойно, що от полтавці деякі навіть відмовляються від окулярів і вважають, що вони шкідливі. І навіть, от, якщо бачили, там жінка, вона каже, що не дозволяє дітям одягати, тому що це може нашкодити. От, що ви цього... Взагалі, давайте поступово, по-перше. А, от у вас тут лежить, їх дуже багато. Так, нанесли. По-перше, ну давайте так, багато людей, які не можуть вибрати, так, чи брати зі скляними лінзами, чи з пластиковими лінзами. Ну, перше, скляна лінза, вона непогана, вона гарна, вона теж носить ультрафіолетовий захист, але це лінза небезпечна, особливо для дітей і людей літнього віку, бо при падінні такі лінзи дуже легко розбиваються, травмують не тільки шкіру і обличчя, а навіть і очі можуть пошкоджити. Тому взагалі більш такі безпечні окуляри – це пластикові. Але в них єдиний такий недолік, вони дуже швидко царапаються, тому їх потрібно носити в якихось футлярах для того, щоб захистити ці лінзи. По-друге, відношенні дітей окуляри їм потрібно носити, бо кришталик дитини він тільки дозріває, він більш прозорий, ніж у літніх людей, тому взагалі їм сонцезахисні окуляри потрібні. Як будь-який захист від сонця, да, тобто як для шкіри ми використовуємо. У них дуже чутливі ткані очей, тому захищати і той же кришталик, ту ж сітківку дуже потрібно. А от знаєте, якщо так логічно подумати, правильно, окуляри – це та сама лінза.
правильно? А ну от я знаю, ми як були дітьми, чи це сучасні діти роблять, чи ні. Ми брали там насіння якесь і за допомогою лінзи його підсмажували. От не станеться такого з очами, якщо носити от такі лінзи під сонцем. Ні, ми зараз говоримо про сонцезахисні окуляри, де лінза не сферична, вона пластика, це просто скельце. Угу. Тобто мається от різниця, якраз залежить від того, яка ця лінза за формою. Так, за формою. Якщо ми беремо медичні окуляри, які для поліпшення зорових функцій, так, це лінзи вони бувають для далекозорих та близоруких людей. Тут вже взагалі другий принцип роботи цієї лінзи, тому ну, в сонцезахисних окулярах не потрібно за це переживати. Це якщо ви для себе особисто в оптиці виготовляєте окуляри, в яких ви бачите, угу. І вони взагалі покриті якимось напиленням, яке захищає, що захищає її від сонця. Тому так, лінза має вже, так скажемо, багато факторів. Ну, це взагалі дуже індивідуальна робота. Угу. Ну, але можна таке підібрати, можна тобто підібрати. Без проблем, да? І да, медичні, да. І сонцезахисні да. Окуляри можна підібрати можна. Без проблем. А за яким от принципом обирають дужки там різні? Що найважливіше для того, щоб вам ну, окуляри ці були ну, не за формою, як вони якісним мають прилягати? Якісним для того, щоб вони дійсно захищали від сонця. Так, які вони мають бути? Ну, взагалі, я своїм пацієнтам кажу, окуляри – це як взуття. Якщо ви їх вбули, чи верніше взули, да, на нос оділи, то вони, вам повинно в них бути дуже комфортно, вони повинні сидіти на носі, не повинно бути якихось зазорів. Угу. Дужки повинні бути тої довжини, щоб вони гарно сіли вам за вухо і трималися, бо якщо дужка коротка, то взагалі це ну, не дуже, мені здається, так. Це незручно, комфортно, так. Так, буде і може десь надавлювати. Якщо дуже довга дужка, то це окуляри постійно будуть соватись на носі. Це теж взагалі буде не дуже комфортно, я думаю. Тому взагалі окуляри потрібно купляти в оптиці, в якихось спеціалізованих магазинах, де вам зможуть їх до вас підігнати. Ту ж дужку десь загнути, виправити носові упори. Так. Я читав, що окуляри треба, щоб щільно прилягали до обличчя, але не так, щоб віями їх торкатися скла. Ну, взагалі окуляри не потрібні на щоках лежати, бо якщо ви будете посміхатися, то вони будуть соватися разом з обличчям. Знаєте, як часто влітку, коли заходить хтось в автобус, знімає окуляри, а видно, що цілий день не ходив, і так на носі аж така червона така смужка. Приросли, знаєте, так за цілий день. Згадуєш людей з моря, там такі білі кола під очима. Хоча з відпустки приїхала, кола та білі під очима. Окуляри, ще що можете розказати про те, все ж таки, як, ну, за форму, якісь зручніші, незручніші, чи знову ж таки питання індивідуальне? Це все індивідуальне питання. Взагалі, в цих спеціалізованих магазинах персонал вам підбере і по формі окуляри, і якщо ви там задасте їм декілька питань про ту ж, про той же захист від ультрафіолету, я думаю, вони вам порекомендують. Там же ж різні рівні, так? Так, різні рівні. Взагалі окуляри є ті, які затемнені рівномірно, з переходом. Тому це дуже А як це все впливає? Взагалі треба враховувати, чи ви водите автомобіль, чи ви більше проводите гуляючи по вулиці часу. Це взагалі дуже важливі фактори. От є таке питання, важливе окуляри для людей, які активно займаються спортом. Так. Причому тут вони актуальні не лише влітку, а я так розумію, і взимку, тому що якраз хто там займається зимовими видами, там і сноуборд, і лижі. Тобто сніг, я так розумію, дає таке ж саме відзеркалення, як влітку від води, правильно? Так. А які окуляри потрібні спортсменам, як вони, ну, чи вони відрізняються від тих, які ми використовуємо, скажімо так, у повсякденному житті? Так, вони дуже відрізняються. В повсякденному житті ми використовуємо окуляри десь другої-третьої ступеню захисту. Для спортсменів ці окуляри, ось вони навіть у вас лежать, це четверта, вона називається High Protect. Взагалі ці окуляри виготовлені за, ну, в більшості випадків з гідрокарбонату. Вони не б'ються, якщо й б'ються, то в них є завжди якась там плівка захисна, яка утримує ці скельця разом. У них дуже м'які дужки, дужки щільно прилягають до голови, за вухами. Та навіть взагалі є такий пасок, який можна там якось так під себе його затягти.
Вони щільно прилягають, в них є навіть, ну, в цих окулярах немає, є навіть така гумові такі доповнення внизу лінзи, які приклеюються так до обличчя, щоб вони не совались, бо якщо там, припустимо, цей спортсмен там, да, на велосипеді чи може десь в горах, і він не може їх поправляти собі. Ну, це для зручності взагалі. І в таких окулярах дуже виражений захист. Вони не тільки захищають від сонячного випромінювання, вони навіть нейтралізують бліки, нейтралізують якісь розсіювання. Ну, тобто це лінза дуже комфортна. В них комфортна. Не мають потіти, да, ці ж окуляри? Так, вони не потіють. Там є, я кажу, там завжди десь 5-6 шарів захисту. А от ви, до речі, вже не перший раз згадуєте про ступені захисту. 1, 2, 3, 4. Так, я зрозуміла, всього 4. В чому різниця? Це залежить від УВ-фільтрів чи от від такої безпечності окулярів? Ну, під кожний такий рівень цих окулярів, під кожну групу. Перша, це вже ми з вами говорили, це косметична. Другий, третій, це для повсякденного життя. Це для, так навіть вони кажуть, для середньої полоси, так? Це для людей, що проживають у місті. І четвертий рівень, це з саме найвищим захистом. Це для людей, що займаються спортом, що там, може, десь відпочивають в екваторіальній зоні, або десь подорожують на схід десь, де сонце навіть дуже активне, пекуче. Я читала, що 400, ну, захист 400 УВ-фільтрів. Це такий є стандарт для сонцезахисних окулярів. Це мається на увазі, оце якраз другий-третій ступінь. Другий-третій ступінь. Це також... вони фільтрують 99-100% ультрафіолету з довжиною хвилі до 400 нанометрів. Оце круто. Добре, але ж, звичайно, ну, не кожна пересічна людина знає такі факти, так володіє цифрами. І от коли ми приходимо до оптики, там нам можуть це підказати. А коли людина приходить просто на базар, так, бо в нашому сюжеті от ми щойно побачили, що в принципі у нас таких лоточків, так, де продаються окуляри, влітку на кожному кроці. Наскільки це безпечно купляти окуляри там, на думку лікарів? Ну, взагалі, рахується, що окуляри потрібно покупати тільки в спеціалізованих магазинах, бо, по-перше, вам там нададуть якісь такі більш детальніші рекомендації. Ну, взагалі, якщо людина прийшла навіть десь на лоточок на базарі, є дуже інформативна такі градуїровка на кожному, так скажемо, окулярах, на його дужці, де написано ступінь захисту обов'язково. Чесно, на це ніколи треба не звертати увагу. Угу. Є таке? Є. Є, да, є. Але чим тонша дужка, тим менші букви. Менші, да. Для того, що треба одягати ще одні окуляри. Ну, тут багато дуже інформації. Взагалі, це професіональна інформація, але взагалі ступінь захисту тут завжди вказується, навіть на якісь недорогих китайських окулярах. І це обов'язкова градуровка, це міжнародні стандарти, тому на це треба звертати увагу. І шукати якраз оцей золотий стандарт 380-400, ну, правильно чи ні? Так, це стандарт. Ну, якщо ми повернемося до тих же косметичних окулярів, так, якщо це якась така осіння погода і ходити в якихось дуже затемнених окулярах може незручно, тому косметичні окуляри, там менше ступінь захисту, вони більш прозорі. Але, я думаю, вони будуть комфортні в таку погоду. А от, до речі, питання. Взагалі, чи не шкодить очам от те, що постійно, наприклад, людина, ну, затемнює? Да? Тобто вона ж, ну, тоді не бачить, скажімо, світ у його реальних кольорах. І чи не зашкодить це нашим очам? Ну, взагалі, я думаю, що вдома, там, в себе, в домівці, ніхто не ходить в сонцезахисних окулярах. Тому все одно ви відягли їх, зняли їх. Якісь періоди є, коли ви не ходите, якісь періоди, коли взагалі виходити без окулярів. Тому нічого страшного, якщо навіть якусь там більше 50% в день ви не ходите, якщо це ви більшість часу проводите на вулиці. Тобто, ну, боятися немає чого. Ну, взагалі тільки дуже темні окуляри не можуть привести до якогось такого, може, там
дискомфорт, але це дуже суб'єктивно. І це так просто очі, я так розумію, втомляться, так? Трішки бачити постійну темряву там. Ну, в темряві ви ж розумієте. Взагалі навіть і водії, вони полюбляють окуляри, де затемнений тільки верхня частина і нижня, вона більш прозора для того, щоб бачити там панель приборів, так, це дуже зручно. І взагалі верхня частина у водії, вона має ще антибликові якісь такі ефекти, да? Так, щоб ті зустрічні авто, які їдуть, вони не засліплювали. А це не шкодить те, що ми постійно, ну, око навіть бачить, тобто то темно, то світліше, ну, такі перепади постійні. Нічого страшного в цьому немає. Тобто ми звикаємо, так, організм людський до цього. Ну, взагалі око дуже складний орган. І навіть дуже ніжний, і він реагує на такі, да, навіть дуже маленькі зміни освітлювання і світового такого, навіть яркості світової. Тому нічого страшного, це адаптований він орган, тому він дуже швидко реагує і взагалі нічого страшного. Для популярності окулярів відіграло роль, що кіноактори там почали їх носити через те, що лампи дуже світили в обличчі на початку століття. Вони одягали актори вже тоді окуляри, не кажучи про те, що зараз. Сьогодні Харчишин у нас був, показували в сюжеті, він в окулярах сидів в приміщенні. Ну, можна і так, да, в принципі. Так. Але нічого не бачить. Це софіти, ну, ну, знаєте, для акторів, да. Під, вона таким... людина тренована, тому йому можна і в окуляр. А таке питання, ви працюєте? Васильовна, ти просто очки, окуляри всі в мене, а ти питаєш, все нормально. Ну добре, питай. Ні, питай, все нормально. А ви працюєте в лікарні, хотілося дізнатися, чи були, ну, принаймні, там, в вашій практиці, чи, можливо, у колег чули, знаєте, що дійсно люди зверталися до лікарні, до офтальмологічного відділення через те, що мають проблеми саме через те, що ходили без сонячних окулярів, там, ну, і якось сонце нашкодило. Чи таке це розповсюджена проблема, чи ні? Ну, таких звернень дуже мало. Взагалі ці звернення у нас, такі пацієнти бувають, коли виникає там сонечне затемнення, коли люди дивляться на цю красу незахищеними очима. Сторожі попереджають, що не можна дивитися. Так, все одно бувають такі, які десь йшли по вулиці, підняли голову, побачили, це за такий захват у них визиває. Тому бувають такі випадки, дуже рідко, але бувають. А як от по собі дізнатися, що от час іти до лікарні, що дійсно, ну, щось не так? Що ми можемо відчути? От як почнуть реагувати очі, якщо дійсно їх, ну, якось пошкодило сонцем? Ну, сама основна скарга – це темні плями перед очима, зниження гостроти зору. Завжди люди причину знаходять самі, вони пов'язують, що були дуже довго на сонці або дивились на це сонячне затемнення. Структури глаза дуже ніжні, тому такі інтенсивні потоки світла, вони в деяких випадках дуже пошкоджують тканини ока. Це якщо зварювальні роботи проводяться, так. Можна, да, зашкодити, якщо просто дивитися. А чи можна вилікувати потім таке? Ну, взагалі так, якщо це звернення своєчасне, то ми допомагаємо таким людям. Зрозуміло. Залишається у нас не дуже багато часу, 4 хвилинки. Все ж таки хочеться більше вже підсумувати. Отже, які все ж таки, де треба купляти окуляри, для чого вони нам потрібні і як правильно їх обрати? От про те, що ще не згадали, можливо, якщо є якісь моменти. Мені здається, ми вже про все поговорили, але дуже кратко нагадаю, що сонцезахисні окуляри – це дуже важливий з одного боку аксесуар, з другого боку це средства защити від яркого сонця. Тому треба вибирати такі окуляри тільки в спеціалізованих магазинах, де є сертифікати якості, де є гарантія того, що вони продають на саму продукцію, на її ремонт. Взагалі це той засіб для здоров'я, захисту, яким не треба пренебрігати. Угу. Не треба використовувати. Да, треба використовувати в своєму повсякденному житті. Ще в мене таке ж питаннячко. Назріло, да. Назріло, да. Чи універсальних таких от окулярів є для кожної ситуації? Чи треба все ж таки обирати, ну, для кожного? Для водіїв, для велосипедистів? Там, ну, ну, взагалі кожного... ми зараз всі дуже такі модніки. Тому я думаю, що у кожного з нас потрібно бути, ну, десь приблизно 2-3 пари окулярів. Угу. На такі випадки. Яскравий випадок на кожен день. І для авто. Все ж таки краще так буде, краще, так? Краще, зрозуміло, краще.
Ви, до речі, от на самому початку розмови говорили, що безпечнішими для дітей, для літніх людей є пластикові окуляри, але вони часто, ну, на них з'являються дефекти, правильно? От, наприклад, оці окуляри, я не знаю, чи вони пластикові, чи вони скляні, але вони є поцарапаними. І коли ти їх одягаєш, воно трішечки видно. От можна продовжувати носити такі? Чи краще не треба? Ну, тут взагалі ці царапинки, вони невеличкі, і це ваш комфорт. Якщо вони вам дуже заважають... Угу. Ну, я просто, знаєте, то... там косоокість якась не розвинеться, ні, через не розвинеться, те, що там постійно перед очами буде. Не дуже в центральній зоні. Ну, взагалі за окулярами треба дивитись. Угу. А якийсь обов'язковий такий догляд є? От знаєте, як лінзи там треба тримати у розчині, окуляри? Ні, окуляри достатньо тримати в футлярі, де є серветка, якими ви їх протираєте. Взагалі все. Все прийшов, стаканчики поклав, все, що окуляри. Я не за те питаю, я маю на увазі, там можливо якась потрібна... Ну знаєте, от як купляєш там в якомусь, в тій самій оптиці, окуляри часто пропонують до них, окрім футляру, ще якусь спеціальну серветку. От нібито вона зроблена з якогось такого матеріалу, який там... Так, взагалі чином. Вона м'яка дуже, щоб не царапала лінзочку. Щоб це не дуже важливо. Там, так, так, але все ж таки, я ж кажу, що більшість людей взяв, протер і все об себе. Тобто наше життя, не завжди під рукою бувається серветка, тому ми... Але взагалі... все ж таки догляд потрібний, да, за окулярами обов'язково? Так, обов'язково. Я десь читала, що їх треба там десь раз на сезон, особливо якщо вони використовувалися там час відпочинку, десь на пляжі, де був пісок, що їх навіть не лише можна, а треба мити з милом. От так раз вичищати, ну а потім достатньо дійсно ну, того, що... Вичищати – це ж не зону, де лінза є, так? Це завушники, це носові упори, це ту частину, яка торкається до вашого обличчя, тому що пот, якісь там продукція жирових залоз, вона взагалі окисляє метал, якщо це металева оправа. Угу. Тому періодично так і треба... чистити. От тепер точно про все ми говорили. Дуже дякуємо вам за розмову, за те, що сьогодні до нас завітали. Вам, шановні телеглядачі, ми радимо все ж таки купляти сонячні окуляри, але у спеціально для того відведених місцях. Або що ж, принаймні знаєте, що ви обираєте, поцікавтесь, будь ласка, тим, що ви хочете для себе, щоб вам було комфортно, і слідкуйте за цим. Що ж, прямо зараз ми йдемо далі і переходимо до нашої постійної рубрики «Порада дня». Сьогодні будемо виводити плями, але не з окулярів, а з різних видів поверхонь та тканин. Отже, дивіться прямо зараз, а без перерви на рекламу переходимо відразу до наших новин. Дякую, пані Інно. Дякую вам.